В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Наступні 5 хвилин про трафік на столичних дорогах. Друзі, за минулу добу у Києві сталося 122 дорожньо-транспортні пригоди. З них у 7 ДТП постраждало 8 осіб. Натомість у 115 ніхто не отримав ушкоджень. Друзі, а ви знали, до речі, що паски безпеки – майже ровесники перших автомобілів? Втім, перших автовиробників вони не цікавили через незручність. Швеція стала першою країною у світі, яка законодавчо затвердила використання ременів. Було це ще у 57-му році. Втім, у нас в Україні дотепер повно водіїв, які більше ніж півстоліття після цього їздять, не використовуючи їх. Чим це загрожує, дізнаєтеся просто зараз із сюжету Катерини Бруснікіної. Водії нехтують користуванням пасків безпеки у той час, як саме пристібнутий ремінь врятує життя в ДТП. Аварія смертельна за швидкою, двоє загиблих, аварія на Маяковського, Ватутіна, там де загинув водій, там всі люди не були пристебнуті ременями безпеки. Вони б вижили, вони навіть, можливо, не отримали тяжких травм, але ми маємо з аварії четверо постраждалих, один із них загинув і двоє залишаються у дуже тяжкому стані у лікарні. Це все через нехтування ременями безпеки, там салони автівок цілі, але люди отримали дуже тяжкі травми через те, що вони просто нехтують ременями безпеки. Якщо поліція складе протокол, доведеться викласти 850 гривень, а тепер порівняйте суму з витратами на лікування. І це зважте, якщо вижити вдасться. Київ – це місто, де люди більш всього користуються ременями безпеки. Відсотків, мабуть, там 25-30. В інших містах України ременями безпеки інколи користуються всього-навсього там 5-10-15%. А от у Франції нехтування паском обійдеться у 135 євро і мінус 3 бали з водійського посвідчення. Якщо реманем не скористався новачок за кермом до 3 років водійського стажу, його посвідчення анулюють у 24 години. 135 євро або 3650 гривень в казну сплатить і непристібнутий пасажир. Аналогічні правила французи запровадили для користувачів рейсових автобусів, а головним аргументом настільки сурової кари стали результати краш-тестів та й закони фізики, кажуть, у Франції ніхто не відміняв. Друзі, ну особисто я сподіваюся, що кожного дня в нашому місті буде все більше водіїв, які користуватимуться пасками безпеки. Що ж, ну а просто зараз переходимо до трафіку у місті і поговоримо в першу чергу про центр міста. Найпроблемніша ділянка просто зараз у центрі – це наша набережна. Всі її ділянки, як би вони називалися. Починається довожелезний просто такий затор від виїзду з Дарницького мосту, він тягнеться до Гаванського мосту. І давайте просто зараз побачимо окремі його ділянки. Що ж, давайте почнемо з набережної Хрещатицької. Тут дійсно є проблеми, тим паче люди не лише їдуть в бік Подолу, в бік Оболоні, а ще й виїжджають через Володимирський узвіз у центр. Давайте поглянемо на камерах, що там просто зараз відбувається. Так, що ми бачимо? Ми бачимо дійсно, що затору до центру немає. З Гаванського мосту машини виїжджають фактично вільно. Навпроти також ми, на жаль, не бачимо, що відбувається на мосту, але бачимо, що на Гаванський міст машини виїжджають спокійно. Це говорить про те, що затори потрошки розсмоктуються і ситуація в місті стає кращою. Давайте тепер інший бік цього колишнього, напевно, вже затору обговоримо. Виїзд з Дарницького мосту, що ми там побачимо? Давайте дивитися. Чи маємо ми камери? Не маємо. Ну добре, давайте поговоримо про інші місцини. Проблемна ділянка традиційно також у нас перетин Лесі Українки та вулиці Мечникова і Басейної. Тут лише 10 км на годину, нам повідомляють наші дописувачі, навіть вже 8 км на годину середня швидкість на Лесі Українки. І дійсно бачимо, що ситуація проблемна. Також у нас на Тарас Шевченка проблемна ситуація і дійсно на Володимирському узвозі. Що ж, друзі, поговорили про ситуацію в центрі, найпроблемніші зони обговорили. Це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Ви себе бережіть і не потрапляйте в затори. Побачимось.